У народі є знаменита фраза «Свято місто пустое не буває». І якщо, каже Господь, ти не з Господом, не зо мною, ти проти мене. Якщо благодать Божя не наповнила твою душу, гарантовано там є злоба і дух сатани, дух нечистий. От чому ми кажемо сьогодні, коли чоловік втратить віру православну канонічну, то ми удивляємося, вчора ще був нормальний чоловік, за межами церкви починає безрядити, бити, клеветати, обманювати, угрожати. І ми що робимо, каже Господь? Ми приймаємо то, як ненависть до релігії, ненависть до православ'я, як в першу чергу доказ, що ми збрали віру православну правильно, а друге – час потерпіти, щоб і свою душу спасати, і того гонителя не предати якомусь кінцю, не возбуждати проти нього війну. Наоборот, ведь чому церква наша в Україні молиться за гонителів? Молимося за тих, котрі приймали закони проти церкви. Ведь не було прийнято рішення всіх їх відлучити від церкви і предати сатані. Ні. Кожна душа для церкви дорога. Сьогодні заблудший, сьогодні ворог, сьогодні нападає. А завтра може, видя твердость і святость терпіння святих, може вернутися к покаянню до Христа Ісуса. Господи, взирає на подвиг святої мучениці Параскеви П'ятниці, і її терпіння, подвиг і наших святих, і нашого Іова Почаївського, і труди святителя Димитрія Ростовського, видя перед нашими очами подвиг з преподобного Олексія, і сповідника Карпаторуського, Іова Угольського і всіх наших святих. Поможи нам, Боже, такими же бути терплячими, мудрими, осознаючими, що происходить, щоб ми к своїм словам завжди прибавили силь мудрости, бо лиш так поступаючи, і себе укріпляти будемо, і окружаючих по принципу преподобного Серафима Саровського. Спасайся сам, стяжи благодать Божию, і довкола тебе спасуться іще і тисячі. От чому нас не розуміють люди, не церковні, безбожні. Чому церква мовчить? Ми їх б'ємо, об'являємо їх шпіонами. А ми со смиренням приймаємо, тому що добре знаємо, що терпіння святих, а нині терпіння вірних Української православної церкви служить благу духовному і нам, і церкви, і нашій державі. Так поступаючи, будучи миротворцями, ми тут діти мира, а у вічності і наслідники вічного мира у Царстві Божієм. Амінь.